Привіт, малятка! Якщо ви шукаєте більш-менш швидке і, головне, професійне навчання з малюванням, ви знаєте, що зараз в Україні це проблема. Я стикнулася з цією проблемою як викладач і методист з мистецтва в рамках академічної школи і своєї викладацької професійної галузі. Моя мета – змінити цю історію і модернізувати методику викладання академічного живопису або ілюстрації для дизайнерів і майбутніх ілюстраторів на рівні України, на рівні всіх наших вишів. Та зараз я можу це зробити принаймні для своїх студентів. Тож, школа має програму на 9 місяців, що дозволяє опанувати професію ілюстратора. Повірте мені, це супер стисло і супер коротко. Також ми маємо програму на 3 місяці, що дозволяє отримати базові знання з образотворчого мистецтва в принципі і мати класний фундамент для майбутнього навчання і майбутнього розвитку. Також маємо більш стислі інтенсиви для тих, хто має певні конкретні цілі і має вже певну професійну підготовку в образотворчому мистецтві і в сфері візуальних комунікацій. І навіть маленькі, коротенькі міні-уроки, які перш за все несуть розважальну функцію, але і мають суттєву навчальну цінність. Тож, в школі ви можете отримати не тільки задоволення від малювання, а і професійний рівень підготовки за потреби. Також школа надає індивідуальні консультації. Консультація – план навчання, в якій я розписую вам план для самостійної роботи на 3, 6, 9 місяців або навіть на рік. Консультація – розбір картини. Коли ви стикнулися з певними складнощами у своїй картині або в своєму проєкті, який ведете, і не можете вирішити їх самостійно, я з радістю надам вам професійну допомогу в цьому питанні. Консультація, що дає оцінку вашого рівня на сьогоднішній день, і навіть консультація профорієнтація, звичайно, в галузі образотворчого мистецтва і професій, що безпосередньо пов'язані з візуальною комунікацією. Мета школи – допомогти вам досягнути вашої мети – професійної, творчої і навіть емоційної.